В імпровізованому шведському цеху волонтери, що шиють для військових Збройних сил України маскувальні сітки, отримали замовлення від обласної адміністрації на виготовлення покриття для незвичної ялинки. Так як в цьому році у нас не запланований Новий рік, більш воєнний, але наші діти тут ні при чому. Ми вирішили зробити сюрприз, і все-таки в місті буде ялинка, але фронтова. Ось така. Я думаю, наші діти поймут ситуацию, а родители будут рады, что будет место, куда можно привести детей. Миколаївські волонтери власноруч сплели камуфляжні сітки кікімори. Саме такий воєнний стиль ялинки символізуватиме дух незламності миколаївців, розповідає майстриня Людмила. Виконую фінальну частину нашої сітки, кікімора, яка називається, але цього разу вона в нас такого камуфляжного цвіту, кольору, тому що в неї дуже поважна роль. Вона буде закривати нашу статую, нашого покровителя міста, святого Миколая. Причому це дуже важливо, що напередодні свят святого Миколая, Різдва Христова, він буде... Може символізувати навіть як символ незламності, символ волонтерського руху Миколаєва. До цієї роботи всі присутні в нашому волонтерському центрі прикладали зусилля. Без них нічого б цього не було. У мене фінальна стадія, яку значить, ми закінчимо, і наш Миколай як символ перемоги буде зустрічати нас в нашому каштановому сквері. Мы здесь вешаем сразу наши обереги, это делает наша пани Лариса, вот такие обереги. И по всей елке, по периметру елки будет развешен наш логотип, чтобы люди понимали, что именно Николаев сделал эту елку и наши николаевские плетуни. Скульптуру покровителя міста Святого Миколая ще в жовтні закрили від обстрілів. Напередодні свят захисну конструкцію покрили 6 маскувальними сітками, які виготовляли волонтери. Ко мне обратились с обладминистрации для того, чтобы сделать сетку для накрывания баннера, который накрыл святого Николая с мешками. Ну, как бы просто маскировочная сетка не настолько интересна. А так как детей в городе очень много, и им все-таки надо подарить кусочек праздника, мы решили сделать именно в виде елочки. Идея девчонками была одобрена. И мы начали работу. Состоять елка будет из 6 секций, каждая секция высотою 7 метров и шириной 2,5 метра. И потом будет идти демонтаж, разворачиваться будет каждый лепесток, как мы назвали, сверху вниз и стягиваться стяжками. После этого будет украшена елка шарами и гирляндами. И дети смогут наслаждаться все-таки новогодними праздниками. Ялинку у воєнному стилі вирішили прикрасити ілюмінацією, розповідає начальник міського управління культури Юрій Любаров. Сенс не в тому, що ми побачимо, сенс в тому, що ми відчуємо. Це такий проєкт, ну, наші колеги таку назву придумали, це така ялинка незламних. Які часи, такі ялинка, тому що, ну, ми розуміємо, що ялинка – це такий символ, який новорічний, який різдвяний. Вона може бути різна. А це така ялинка нашого воєнного часу. Тут захисна споруда навкруг скульптури Святого Миколая. Це центр міста, це Каштановий сквер. І навкруг цієї захисної споруди ще одна захисна споруда зараз відбудовується. Це такий буде символ Миколаївського Нового року, Різдва у цьому році. Раніше мер міста Олександр Сінкевич повідомив, що цього року традиційної ялинки на Соборній площі не буде. Але миколаївці все одно не залишили без символа Нового року та Різдва. Єлизавета Кротик, Олександр Гордієнко, Суспільне новини, Миколаїв.